весело, а мені шкода, що зима закінчується. Якщо чесно, Глібе, я вже так скучила за літом. Да що там влітку? От взимку, на санчатах, на ковзанах, ну і на лижах. Хіба що я на них не вмію кататися. Ну вже ти не вмієш кататися на лижах. Тато мені обіцяв, що ми поїдемо в гори, але нічого не вийшло. А хочеш, я тебе навчу? Ти це серйозно? Серйозніше не буває. Ходімо зі мною. Гаразд. Даніело, як це ж все круто! Поглянь, яка краса! До речі, гірськолижний спорт – екстремальний вид спорту, а також найпопулярніший вид зимового відпочинку у світі. Все почалося ще 6 тисяч років тому, коли люди придумали, як пересуватися засніженими схилами. Лише використовували для полювання та спуску з гір. Але хто знає, можливо, діти теж любили цей вид спорту. Привіт, діти. Що ви тут робите? Добрий день. Мене звати Даніела. Мене Василь. Чого ви прийшли? Чому ви такі цікаві, розгублені, а? Що сталося? Я пообіцяла Глібу, що тут можна навчитися кататися на лижах, але чи не знаю навіть, з чого розпочати. Ну, треба спорядження. Це черевики, це лижі, це палки, це шолом, це окуляри. І все, ви готові до навчання? О, тоді йдемо тренуватися? Ну, ходім. Так, дивись, ми... Одягаємо тобі боти. Головне, щоб був розмір. Так. І все робимо поступово. Розумів? Потихенько. Черевик має щільно облягати ногу. Має головне не передавити. Зрозумів? Все, комфортно тобі? Так. Треба встати. Встаєш. Ножки разом. Ні, отак. Колінка, надави коліночка. О, чуєш, як скрипить? Оп. О, надавив. Все. Тепер походи, потопай. Все добре? Як в тапочках? Ну, молодець, давай п'ять. Не давить, не здавлює, все нормально, комфортно. Тоді. Отут є, подивись, тут є така штучка, підштанник. Наверх. Провіряємо кліпсу. Так. Так, все добре. Це все має бути поверху. Потім. Ось так, все? Готово? Молодець. Потопай, стоп. Нормально, колінка вперед згинай. Це в тапочках? Ти як в тапочках? Ну, молодець, давай п'ять. Все остальне, як правильно одягати лижі, як правильно користуватися лижами, як правильно їх носити, все я вам розповім на гірці. Зрозуміли? Так. Добре. Зараз ще ми одягнемо шоломи. Це теж один з елементів гірськолижного спорядження. Ну, давайте. Пробуємо. На шапку треба? Так, на шапочку. О, але мені коли... гарно. Ось так? Так, да, ось так. Піднімаю підборідок. Так, все. Іди сюди. Куди ти ходиш? Порядок і дисципліна. Зрозумів? Все, готовий? Так. Тепер ми йдемо на вулицю і будемо там знайомитися з лижами, з палками, як правильно кататися на лижах. Ході. Мені так незручно, вони такі важкі. Як їх правильно тримати? Ти правильно їх тримаєш, а носити треба отак. Дивись, носочками вперед, лижі під паху, так собі. Давай. Під паху, палочки. Отут тримаєш в другій руці, взяв під паху, так, все. І дивіться, ще правильно, як ходити. П'ятка, носочок. Стоп. Нет. Трошки колінка зігнули. Не рівно на прямих ногах, а от якби трошки на полузігнутих. Можна так танцювати навіть. Зрозуміли? Ну все, ходімо за мною. Ось, діти, ми прийшли вже безпосередньо на схил і будемо займатися. Вчитись кататись на гірських лижах. Але перед тим, як навчитись кататись, нам треба зробити що? Розминку. Розминку. Що ми починаємо розминку? З голови. Кругові оберти головою в одну сторону, в другу сторону. Нахили вправо, вліво, вперед, назад. Ручки догори. Один, два, три, чотири, назад. Один, два, три, чотири, вперед. Один, два, три, чотири, назад. Один, два, три, чотири. Ножки трошки ширше, руки. Куди не спіши. Руки в сторони. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три,
4, 1, 2, 3, 4. Ну і лижна розминка. 1, 2. Колінко всередину. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Молодці. Лижі одягаються таким чином. Дивимося, чи в нас немає там снігу. Носочок, черевичка. Вставляємо в головку кріплення, п'яточку. Надавлюємо. Оп! І закрили. Пробуємо. Це п'ятка. Так, так. Ну, любу лижу. Або праву, або ліву. Є. Молодець. Перша вправа, яку ми робимо, це називається самокат. За мною. Розвертайся легенько. Розвертайся, розвертайся, розвертайся. Опа. Дивіться, що нам головне, основне. Колінко зігнуте. Трошки присіли, руки в сторони. І вільною ногою штовхаємося. Вау! Зупинились. Потихеньку розвернулись. Розвернулись. Вставай, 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 вставай. Тобі хочеться валятися на снігу? Так ми це потім зробимо після лиж. Давай. Потихеньку розвертайся і знову поїхали. Коліно зігнуто вперед. Так, присіли трошки і руки в сторони і штовхаємося. Розвертаємося і знов. Вже можна робити трошки більше кроки. Ти попробувати, спробувати на одній нозі їхати. Дивимося уважно, як знімати лижу. Вільною ногою, п'яточкою надавили, зняли лижу. Так? І ту ж саму лижу одягаємо другу ногу. Хіба можна одну і ту ж саму лижу на другу ногу? Так, можливо, тому що вони є одинакові. Немає різниці, яка лижа. Немає права, ліва, вони одинакові. Сильніше п'яточку надави, надави. О, молодець. Продовжуємо. Вправо, знов самокат, їдемо вперед. Присіли, так. На лівій нозі складніше. Потихеньку, тихенько. Так, підходимо до своїх лиж. Одягаємо іншу. І одягаємо другу лижу. Ми зараз будемо вчити основну вправу. Це називається вправа плуг. Це носочки разом, п'ятки в сторони. Ще її в народі називають піца. Чому піца? Тому що піца форми піци, трикутника, зрозуміло? Да. Але ми зараз нічого не робимо. Ми зараз лижі кладемо паралельно. Дивимося на мене, колінка зігнуті, ручки в сторони. Піднімаємо праву п'ятку, відставляємо. Ні, носочки лиш не скрещуються, не скрещуються. А ось так. Ось так, так? Назад. І 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Є? Є. Тепер лівою. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Є? Є. Так, лижі паралельно. Є. Можна пострибати. Є така вправа, руки підняли. І доторкаємося до кінчик лиш. Раз. Я не достану. І раз. Два. А тепер спробуємо, які ви в нас сильні. Присіли. Сідаємо, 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 сідаємо. І на спинку. Опа. Оп, і встаємо. Я не встану. Давай. Ага, хочеться на дивані лежати, так? Добре, молодці. Тепер присіли, стрибнули. Присіли, стрибнули. Так, а тепер присіли і п'яточки. О! Поставили паралельно. Ну, майже. А навіщо стрибати? Як навіщо? Для того, щоб ти навчилася робити піцу, лижну піцу. Кладемо лижі паралельно. Підстрибнули. Є. А тепер наступна вправа. Ми вже не будемо стрибати. Подивіться уважно. Вага тіла вперед. Летиш, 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 так? Добре, а тепер дивіться, для того, щоб нам легше було легенько розвести п'яточки, вага тіла вперед і лижі. Зрозуміли? А носочки лише разом. Дивіться, ще раз. Один, два. Це складно. Один, два. Так, подивись, Даніел, не голову опустити, а все тіло вперед. Оп, раз. Носочки лише разом. І ще раз, дивись. Вперед. Ой. Так? Прям поїхала. І вперед. Так, діти, молодці. Є питання падіння. Як правильно падати? Падаємо вправо або вліво. Ні в якому разі ні назад, ні вперед. Зрозуміли? Так. Падаємо от на бік. Впали. І легенько лижі поклали паралельно. Так, так і встали. Зрозуміли? Так. Окей. Тепер у нас є два варіанта підйому. Є драбинко, є ялинкою. Зрозуміли? Зараз ми будемо
вчитися драбиночкою, або ще їх називають східцями. Невеликими кроками боком піднімаємось. Отак, ручки. А, я падаю. Піднімаємось, піднімаємось. Там боком, до самої вершини, так? Ні, не до самої вершини, ми будемо починати поступово, крок за кроком. Розвертайся, будь ласка, лицем до нас. Ні-ні-ні, помало кроки. О, стоп, стоп, бачиш, ти впав. А тепер практично будемо вчитись правильно вставати. Коліна під себе. Так, так, і встав. Маленькі кроки, робимо кроки маленькі, розвертайся до мене. Ось так, ось так, ось так. Іди сюди. Так, діти, зараз я вам показую наступну вправу. Ось ви стоїте, що вам треба зробити? Робите 2-3 кроки вперед. Носочки, стоїмо. Носочки лише в нас разом, розвертаємось. І дивимося вниз по схилу, зрозуміли? Для того, щоб нам поїхати, треба зробити любою ногою такі кроки. Дивіться, раз, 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 раз. Їдемо і в кінці ми робимо таку вправу. Зрозуміли? Так. А чому ми не використовуємо палки? При перших заняттях навчання катання на лижах ми не беремо палки, тому що вони нам заважають. А ось коли ми вже вміємо стояти, коли вже ми вміємо повертати, гальмувати, тоді ми беремо палочки і їх використовуємо. Зрозуміло? Так. А коли ми зможемо спускатися з гір? Ми спочатку навчимось гальмувати, потім ми навчимось користуватися витягом, а потім ми вже зможемо спускатися з гори. Добре? Добре. Продовжуємо нашу... Ти, мабуть, танцор. Давай. Давай руку. Так. Значить, продовжуємо наше заняття. Давай, роби 3 кроки вперед. Раз, два, три. Потихеньку розвертаюся. Ні-ні-ні, носочки лиш весь час. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Їдемо прямо. І в кінці ми робимо піцу. Зрозуміло? Носочки лиш разом, п'ятки в сторони. Так. Легенько. Поїхали. Дивись, як я. Так, так, так. І вже роби, вже роби, вже роби. О, бачиш, і до повної зупинки, зрозуміла? Так. Лижа на лижу не наїжджає, їдемо прямо. Так, і робимо раз, два. Ширше п'яточки, п'яточки, п'яточки. Гальмуй, молодець! Супер! Східцями піднімайся наверх. Східцями, східцями. Кроки великі не роби. Дрібні кроки, бач? Так, стоп, не треба тут кататися на коньках, ти на лижах. Лижа сама їде, і там біля камери, зачекай, ти стій. Добре, я до тебе повернусь. Давай, одну, другу, право. Давай, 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 давай. Зачекай, зачекай, зараз не проїдуть, і ми... Рада, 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 рада. Я казав, що ти не на коньках, стій. Так, і робимо вправо, ручки в сторони. Оп, зупиняєвся. Зупинився, команда, стоп. Даніїла, розвертайся. Давай, давай, давай. Ручки де? Вже їду! От. Лижи паралельно і плавно п'яточки в сторони. Зупинка. Стоп. Молодець. А стрибати на лижах можна? Так, можна на лижах стрибати. Це є такий вид спорту фрістайл. От там вони дуже гарно стрибають. Дуже красиво. Фрістайл – один із найбільш видовищних видів лижного спорту. Спортсмени виконують складні акробатичні круки просто під час польоту. Наступна вправа – повороти плузі, поворотою піцею. Виходимо, розвертаємось, так, дивимося вниз по схилу, руки в сторони, колінка зігнуті, так, їдемо піцею, поїхали, дивіться, один поворот, другий поворот, третій поворот, четвертий поворот, їдемо всі одночасно, я вас за руки тримаю, зрозуміли? Поїхали, поїхали, не бійтесь, не бійтесь, махайте вільними руками. А як тренуються лижники літом? Ви не повірите, лижники літом тренуються в Австралії і в Новій Зеландії. А які повинні бути риси характеру спортсмена? Перше – це воля до перемоги. Друге – фізична форма має бути. І третє – бажання бути чемпіоном. А можна мені піднятися на підйомнику? Можна. Поїхали вже. Спробуємо. Рівненько паралельно лижі.
Дякую, пане Василю, нам дуже сподобалося навчатися катанню на лижах. О, супер, приходьте ще. Мені сподобалось підніматися на підйомник. О, це круто, скажи, як на карусельці, да? Даніело, дивись, одні катаються на лижах, а інші на сноубордах. До речі, ти знав, що сноуборд в перекладі з англійської – снігова дошка? Колись американець Шерман Попет побачив, як його донька стоячи каталася на санках. Це було вкрай незручно, і тоді люблячий тато скріпив дві лижі, щоб їй було зручніше. Сталося це в 1965 році, і цей рік можна вважати роком народження сноуборду. Свій винахід Шерман назвав сньорфером. Він став сенсацією. Вже у 1998 році сноуборд включили в програму Олімпійських ігор. Ми сьогодні каталися на лижах. А на сноуборді важче кататися? Кому-то удобні на лижах, кому-то на сноуборді. У кого як краще виходить. З якого віку треба ставати на сноуборд? Самий оптимальний возраст – це 7-10 років. От. Ну, я тренував дітей, яким було 3 годика. А що роблять сноубордисти влітку? Літом ми тренуємося на вейкбордах. Вейкборд – це доска по типу сноуборда, тільки їздить по воді. Обов'язково прыгаємо на батуті, тому що потрібна координація. Вот. У нас основи акробатики є. Ми тренуємося круглий год, тому що сноуборд – це такий вид спорту, що треба завжди тримати себе в формі. А якщо я захочу, то я зможу стати професійним спортсменом, якщо мені 11 років? Якраз той возраст, коли потрібно починати. Через пару років. Если будешь хорошо тренироваться, будет у тебя успех. Да сейчас у нас уже ребята на Олимпийские игры ездят, на чемпионаты мира. И вот сейчас, вот, например, Никита, которому 12 лет, вот он уже выиграл в свои 12 лет Кубок Австрии. И хотя, если учесть, что австрийцы круглый год на снегу, и у них совершенно другая система подготовки, и они являются лидерами в зимних видах спорта, то, что он победил самих австрийцев в Австрии, это уже большой успех. Сколько раз на тиждень треба тренироваться? Летом это, как правило, 3-4 дня в неделю. Зимой мы стараемся каждый день быть на склоне. Чем интенсивнее спортсмен тренируется, чем он сильнее, тем меньше риск травм. Приглашаю вас в нашу секцию. Позанимайтесь, поймете, что здесь очень весело, классно. Так, дякую. Привіт, класно катаєшся. Ти би міг поділитися з нами своїм секретом? Чи є в тебе талісман? Ні, в мене немає ніякого талісману, я просто катаюся. Твої батьки до цього як ставляться? Їм подобається, ще займаюся сноубордом. Вони самі на сноуборду катаються. А ти вмієш стрибати з трампліну? Так, звичайно. Якщо хочете, навіть покажу. Давай. Добре. Тільки мені треба переодягнутися. Що тобі для цього треба? Мені потрібні інші чоботи і інший сноуборд. Сноуборд для стрибків, він більш м'який, і на ньому інші кріплення, і у нього хвіст такий же, як тут. Тобто він теж вигинається. Що ж, ходімо, ти нам покажеш. Тепер ти розумієш, що катання на лижах та сноуборді – не просто вид спорту, а спосіб життя. Так, тепер зима вдалася на всі 100%. Обов'язково покатайтеся на лижах та сноуборді. А якщо ви не встигли, то наступної зими. Усім па-па! Па-па!